Чернігові з 12 години ночі 30 жовтня 2021 року ввелися карантинні обмеження щодо запобігання розповсюдження коронавірусної інфекції, передбачені для червоного рівня епідемії. Відповідне рішення прийнято Державною комісією з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Яких вимог повинні дотримуватися мешканці та що показав неповний робочий тиждень, наразі ми будемо говорити з тимчасово виконуючим обов'язки заступника начальника управління патрульної поліції в Чернігівській області Михайлом Курганом. Вітаємо вас в нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Але перед тим, як ми будемо говорити вже про червоний рівень, який введений в місті Чернігові, я хотіла б вас запитати і поговорити про не менш актуальну подію, яка сталася в нашому місті не так давно. Це 11-й тролейбус біля торгівельного центру, всім нам відомого, так, врізався в електроопору. Що це була за подія, яка там сталася ситуація, з вини кого? Виїздом на місце події поліцейськими було встановлено, що водій тролейбуса, виїжджаючи з посадкового майданчику, звернув увагу на автомобіль, який рухався в попутньому напрямку, на швидкості. І не переконався у безпечності свого маневру, не був уважний та, відповідно, зіткнувся з електроопорою. Це так, як водій тролейбуса вже потім пояснював. На рахунок даної події на даного водія було складено відповідні адміністративні матеріали за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І, відповідно, ми ще детально перевіряємо, так як водій стверджував, що йому створив аварійну ситуацію водій іншого автомобіля, темного кольору, марки, моделі, він не знає. І тому, дослідивши відео, коли ми вже його дослідимо, відповідно, вже будемо приймати міри і будемо бачити, чи дійсно був автомобіль і чи дійсно водій даного автомобіля своїми діями створив аварійну ситуацію водію тролейбуса. Зрозуміло. Тобто, поки всі деталі будуть з'ясовуватися, так? Інформації поки немає відповідної щодо того, хто є насправді винуватцем. Ну, спочатку винуватцем є водій тролейбуса, так, який здійснив зіткнення з електроопорою. Так, як він не був уважний і не звернув уваги, те, що перед ним є електроопора. А вже, відповідно, коли, якщо підтвердиться, що був інший учасник, вже тоді ми також будемо його шукати і, відповідно, складати відповідні адміністративні матеріали. І вже суд буде приймати рішення. Тепер переходимо все ж таки до цієї теми, в якій ми зараз знаходимося. Це актуальна тема на сьогоднішній день, з 30 жовтня, як я вже сказала. В місті Чернігові ввелися карантинний рівень, червоний рівень епідеміологічної ситуації. На сьогоднішній момент, я так розумію, що у нас в Чернігівській області, в місті Чернігові, створені мобільні групи, до яких входить і муніципальна варта, і патрульна поліція, і ще інші представники, які контролюють все ж таки процес сертифікації. Так? Тобто, так. Давайте з самого початку. Що мають контролювати ці мобільні групи? Для початку на Чернігівщині в загальному створено близько 50 таких груп. У місті працює близько 15. Відповідно, вони ще до впровадження червоної зони розмовляли з представниками різних закладів, спортивних магазинів, спортзалів, басейнів і проводили бесіди щодо дотримання вимог, які передбачає червона зона. На даний момент вони також працюють цілодобово, і вони, якщо відвідувачі або працівники, які працюють в цих закладах, не мають зелених ковід-сертифікатів, відповідно, складають ці відповідні матеріали і будемо направляти у суд. Тобто вони працюють цілодобово, ці групи. Якщо ми вже ввійшли в червоний рівень епідеміологічної ситуації, то хотілося б запитати, напевно, з самого початку, що забороняється і що дозволяється. З самого початку було заборонено, що спортивні зали, кав'ярні і так далі, тобто ці люди, які надають там послуги громадського харчування, ті ж спортивні зали, які надають свої послуги, вони будуть зачинені. Але, наприклад, кав'ярні, вони могли би працювати на виніс.
та все ж це знімається, якщо людина має два сертифікати про повну вакцинацію. Так? Тобто у нас зелений є такий сертифікат. Так, все і ці сертифікати ви на сьогоднішній момент перевіряєте у людей, у працівників. Я хочу сказати, я до чого це веду, що наші журналісти нашого телеканалу «Новий Чернігів» разом з вами, з представниками патрульної поліції, сьогодні проїхали деякими місцями, це були торгівельні центри, спортивні зали, деякі кав'ярні, і вони з вами разом провели рейдові перевірки щодо того, чи є у них цей сертифікат вакцинації, чи його немає. Тому перервемося з вами трошечки на цей сюжет і подивимось його. Увага на екран. Червонозонне обмеження. У вас, я попрошу, масочка, у нас повинна закривати рот та ніс, відповідно до постанови. Рот закриваю. І ніс. Ви шапку на руці не носите, правда? Це рейдова група, яка перевіряє наявність сертифікатів та дотримання маскового режиму у працівників та відвідувачів одного із чернігівських торгово-розважальних центрів. Перевірці суб'єктів підприємницької діяльності, а саме персоналу магазинів та інших закладів, ми перевіряємо ковід-сертифікати зелені про те, що людина зробила два щеплення. Ось ваші сертифікати. Звичайно. У мене сертифікат про обмеження, будь ласка. Вчора, да? Так, вчора, ми робили вчора. Дані обмеження у нас не поширюються на аптеки, продуктові магазини, решта суб'єктів підприємницької діяльності, які надають послуги для громадян в приміщеннях, зобов'язані вакцинувати свій персонал або забезпечити їх ПЛР-тестами негативними, дія яких 72 години. По одному з закладів працівниця зробила лише одне щеплення. А де ви робили сертифікат? Яка вакцина? За словами власника, його заклад працює виключно на виніс та доставку. У такому випадку працівникам вакцинуватися не обов'язково. У сусідньому закладі зустрічають з термометром та просять пред'явити сертифікати самих перевіряючих. Я хочу у вас виміряти температуру і сертифікат. Бачите, у мене зелений. У мене теж зелений. На всіх зелений. Дійсний? Дійсний? Добре. Це, будь ласка, теж працівник кухні, ПЛР-тест. Негативний, нормально, з 2 до нас. Ми чесні всі, у нас вакцинувалися. Просто так. Не виявили порушень і у іншому ТРЦ, куди навідалася рейдова група. Кожен працівник повинен мати на собі зрозуміло сертифікат. Так, Владислав, так? Так, так, так. Добре. Перевіряли не лише працівників, а й відвідувачів. Я не хотела вообще вакцинироваться, но так складываются обстоятельства, что необходимо. Потому что я даже своего ребенка малолетнего никуда не могу привезти без этой вакцины. Вот, ну, очень надеюсь, что это к лучшему будет, а там посмотрим. Перевіряючі зайшли і до фітнес-клубу, що розташований у цьому ТРЦ. В першу чергу ми перевіряємо сертифікат, запитуємо клієнта наявність або сертифікату, або ПЛР-тесту. Дивлюсь на наявність великої, ну, двох вакцин. Розпитую, якщо у дитини одна вакцина, чи пускаєте? Ні, не пускаємо. Бо
вакцинація – це порятунок. Можуть спокійно сходити в кафе поїсти і позайматися спортом. І, ну, живу з таким життям, як і жив. Здоровий, впевнений, що буду здоровий. Рейдові групи перевірятимуть заклади торгівлі у всіх районах міста, поки Чернігів перебуватиме у червоній карантинній зоні. Повертаємось до нашого прямого ефіру. Отже, ці торгівельні зали, які надають свої послуги, знову ж таки, торгують такими товарами непродовольчого характеру, я маю на увазі там одягом або взуттям, вони перевіряються наявність сертифікату. Наприклад, ці магазини, які все ж таки продають продукти, то вони допускають людей і невакцинованих. Скажімо, ніхто цей сертифікат не перевіряє. Так, все вірно. Ще хотіла би запитати такий момент. Якщо людина не має вакцинації, але все ж таки вона хоче щось придбати, якийсь одяг або взуття, або вона має один оцей сертифікат, тобто одну вакцинацію, це жовтий у нас сертифікат, то це не допускається чи як? У червоній зоні заборонено людям перебувати у магазинах з непродовольчими товарами без зеленого ковід-сертифікату. Так, все вірно ви сказали, вони не зможуть купити, тобто прийти до магазину, там поміряти певні речі, чи там можливо купити там певні речі додому. Цього вони зробити не можуть. Однак це все вони можуть зробити адресною доставкою. Тобто, ну, так як у нас вже 21-й рік. Через інтернет-магазин. Так, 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 через інтернет-магазин. Хоча я вам скажу, що я трішки не розумію таких людей, і я притримуюсь того, що вакцинуватися потрібно. Це, перш за все, наше здоров'я і наше життя. 30 жовтня був такий пробний день, можна сказати, з приводу того, що ми тільки входили в червоний рівень епідеміологічної ситуації. Наскільки я знаю, цей день був лайтовий, можна сказати так. Ви не занадто прискіпливо вимагали оці сертифікати так. вакцинації і дозволяли все ж таки людям, які не вакциновані, працювати. Так? Тобто вихідні були такі лайтові. Да, тільки тепер, от ми перейшли в режим такого повноцінного червоного рівня. На сьогоднішній момент можете сказати, скільки протоколів було складено, а скільки людей, наприклад, в торгівельних центрах були не там допущені і вони були не вакциновані? Да. За період з 25.10 по 31.10 працівниками управління патрульної поліції в Чернігівській області було складно загалом 36 адміністративних матеріалів. З них це є на водіїв маршрутних транспортних засобів 7 і відповідно 17 постанов винесено за те, що особи перебували в громадських місцях без засобів індивідуального захисту, що закриває ніс та рот. Угу. Це от буквально за останніх 7 днів. Ще такий момент, якщо ми вже говоримо про громадський транспорт, хотіла б у вас запитати, все ж таки громадський транспорт зараз має рухатися і їздити повноцінно, але все ж таки є певні обмеження, певні критерії. Тобто ми набираємо маршрутку, наприклад, тільки по сидячих місцях. Так, ніхто не має права стояти. Але все ж таки я хочу зауважити і підкреслити такий момент, що є деякі такі маршрутки, які набираються більше людей, ніж потрібно. Тобто, чи є у вас на кшталт цього складені якісь адміністративні протоколи, чи виявляли ви такі ситуації? Так, звичайно, протягом останніх 7 днів було складено 7 таких протоколів, коли водії маршрутних транспортних засобів перевозили пасажирів більше, ніж кількість сидячих місць. Рахуйте, кожного дня ми проводимо бесіди профілактичні з водіями маршрутних транспортних засобів, з пасажирами, взагалі з людьми, які користуються громадським транспортом. Однак все ж таки знаходяться люди, які нехтують цим і не розуміють, от чому там я не можу взяти там ще одну-дві людини. Але це все скупчення людей, і ми це детально кожному пояснюємо. Однак, все ж таки, є порушники, тобто є особи, які нехтують цими правилами, і, відповідно, ми притягуємо їх до відповідальності. Масочний режим. Навіть з цього сюжету, який ми з вами побачили, ваші працівники патрульної поліції все ж таки намагалися донести
чернігівці одному, що потрібно одягати маску правильно, скажімо так. Тому що деякі люди носять маски або на підборідді, ми знаємо, да, або просто отак от її одягають, не одягають її правильно. І чоловік зробив, ну нате вам, якщо ви так хочете. І що стосується громадського транспорту, хочу сказати і зауважити такий момент, що більшість людей все ж таки, не дивлячись на червоний рівень епідеміологічної ситуації в місті Чернігові, їздить без маски. Цей процес ви також контролюєте. Ви маєте право скласти адміністративний протокол на пасажира, наприклад, якщо він знаходиться без маски. Так, звичайно. Ми цим і займаємося. Наші поліцейські, які контролюють маршрутні транспортні засоби, відповідно звертають увагу на водія та на пасажирів, які масками не користуються. Відповідно, проводимо, перш за все, це є профілактична бесіда. Ми не є каральний орган, ми все розуміємо, однак, коли ви перебуваєте в маршрутному транспортні засобі, в закритому, можна сказати, ну, автомобілі, і, відповідно, є шанси більші заразитися, ніж на дворі, на вулиці. Угу. І, відповідно, особи, які також не дотримуються цих правил, ми виносимо постанови. Там штраф передбачений за це від 170 до 255 гривень. Угу. Ну, все ж таки, ви сказали, що проводите профілактичні бесіди так. З самого початку, якщо до людини це доходить і вона признає свою вину, скажімо так, і відразу виправляється, то ви не складаєте адміністративний протокол, можна обійтися без цього. Так, звичайно. Ще такий момент зауважу, і ваші працівники патрульної поліції, власне, ваша прес-служба знає про цей випадок. Я їхала якось в маршрутці, і ваші працівники патрульної поліції звернули увагу на те, що водій їхав без захисної цієї маски, і вони підійшли до нього, аби скласти адміністративний протокол. Але була ситуація в тому, що у нього просто лопнула, скажімо так, оця резинка і відвалилася маска. Але все ж таки адміністративний протокол вони склали. В чому заключався цей момент? Паніка піднялася у маршрутці, тому що бабусі, наприклад, які їхали, вони не зрозуміли цієї події, почали кричати на патрульну поліцію, що хлопці, вам немає чим зайнятися, крім того, аби складати отакі адміністративні протоколи. Але все ж таки, треба зауважити і сказати, ще раз підкреслити, що це є ваша робота. І в межах червоного рівня, от просто зараз, ми не маємо права ходити без масок. Навіть ми не маємо права стояти на зупинках без маски, наскільки я розумію, так? Так, все вірно. В яких ще місцях ми повинні обов'язково бути в засобах індивідуального захисту? Забороняється перебування на територіях загального користування. Це парки, рекреаційні зони, сади, майдани, площі, бульвари. Тобто, можна сказати, усіх у громадському місці. Тобто, де може перебувати людина. Однак, є маленьке виключення. Якщо є можливість, щоб між людьми хоча б було декілька метрів, можна перебувати без засобів індивідуального захисту. Але, як ми бачимо, навіть на вулицях, у скверах, ну, це неможливо. Ми ж не будемо йти від людей, там, міряти метри і обходити стороною. Тому скажу одне, що потрібно ходити в засобах індивідуального захисту. Повинна бути дистанція, як ви сказали про так, це. Звичайно. Наприклад, як у нас ще є студії, ми знаходимося так. Зараз на відповідній дистанції, тому ми знаходимося і без масок. Щодо, знову ж таки, магазинів, я хочу запитати у вас. Раніше я часто спостерігала патрульну поліцію, ви контролювали цей момент, аби люди все ж таки знаходилися на відстані, і вони були у відповідних масках. На сьогоднішній момент, чи є там ваші працівники патрульної поліції, як часто ви навідуєтеся до магазинів? До закладів громадського харчування, до різноманітних магазинів ми навідуємося кожного дня. Тобто зранку до вечора ми ведемо контроль. Будь це торгово-розважальний центр, чи, можливо, маленький магазин. І, відповідно, перевіряємо, чи в засобах індивідуального захисту громадяни там перебувають, чи працівники мають ковід-сертифікати зелені. Тобто ми це все перевіряємо регулярно, можна сказати, 24/7.
Ще до ковід-сертифікатів хотіла вас запитати, тобто працівники патрульної поліції мають право контролювати цей момент і перевіряти все ж таки ці сертифікати, тому що багато виникає питань, хто має право взагалі контролювати цей момент і кому я маю право це показувати. Був такий момент, знову ж таки, не буду називати зараз імен, одна підприємиця звернулася до мене і вона просто хотіла поради, так, щоб отримати якусь певну пораду. Прийшла клієнтка, яка сказала, я не зобов'язана показувати вам свій сертифікат, тому що всі медичні якісь певні втручання – це моя особиста таємниця. Я не маю права і не хочу розголошувати її. Ну, в принципі, вона має право на це, аби не розголошувати. Чи вакцинована вона, чи не вакцинована, наприклад. Як бути в такому випадку? Розумієте, якщо працівник там певного закладу у червоній зоні прийняв відвідувача, там надав певні послуги, які заборонені без цього ковід-сертифікату, буде нести відповідальність власник. І відповідно я з цього боку власників розумію, так як вони повинні зобов'язані перевіряти, тому що у разі неперевірки і нехтування цими правилами протокол буде на них складений. Як діяти в таких от обставинах, коли людина навідріз не хоче показувати, хоче, щоб її обслужили або, наприклад, там надали певні послуги, раджу звертатися на спецлінію 102. Відповідно, приїдуть працівники патрульної поліції вже доступною мовою і врегулюють конфлікт і пояснять, що потрібно цей ковід-сертифікат пред'являти. Тому що кожен працівник будь-якого закладу, він хоче себе захистити, щоб потім не платити штрафи. І відповідно, якщо виникають такі конфліктні ситуації, викликайте і ми будемо надавати допомогу і роз'яснювати громадянам, як потрібно діяти і чи повинні вони пред'являти ковід-сертифікати. Тобто, з ваших слів я зрозуміла вірно, що власниця, наприклад, яка надає якісь певні послуги, якусь певну установу або організацію, вона має право перевірити оцей сертифікат. Вірно. Аби впустити на свою територію, оскільки відповідальність потім штраф лягатиме на неї, а не на відвідувача. Так. На жаль, на відвідувача ми, ну, тобто ми не можемо скласти матеріали за відсутність ковід-сертифікату. І тому потрібно з розумінням відноситись як і відвідувачам, так і власникам тих чи інших закладів. Взагалі, в зв'язку з введенням червоного рівня епідеміологічної ситуації, з якими от безпосередніми проблемами зіштовхнулася патрульна поліція, чи були якісь скандальні випадки у вас за цей період часу? Коли або не хотіли показувати сертифікат якийсь певний, або людина навідріз відмовлялася одягати маску, ту ж саму, як ми сьогодні бачили з рейд. Я вам скажу, що кожного дня є такі ситуації. Ну, правда, вони не є такі, щоб, знаєте, там висвітлювати їх у засобах масової інформації. Однак є. Є, які люди навідріз відмовляються носити маски або показувати ковід-сертифікати. Однак наші працівники все ж таки знаходять методи і все ж таки роз'яснюють людям, що потрібно і маски носити, і показувати ковід-сертифікати. Зазвичай люди не хочуть показувати ковід-сертифікати, тому що у них їх немає. От це одна із причин. Ну і пояснюють це тим, що там ми не хочемо, там, а може... Ну, тут, знаєте, їх немає. Та ви сказала про те, що, наприклад, якщо людина перший раз провакцинована, додаток діє, він не завжди вчасно і не сьогодні там може підтягнути оцей сертифікат, хоча б жовтий сертифікат. Та? І навіть червоний сертифікат, якщо ми вже другу вакцинацію робимо, о, червоний, зелений сертифікат, та? Він підтягує не відразу, а через там декілька днів. Це може пройти 5 днів. Тому тут таке запитання, розумієте? Начебто людина і зробила дві вакцинації, а у неї тільки оцей жовтий сертифікат, і він прийде зелений тільки через 5 днів. Я би радив після вакцини, ну, після того, як вже людина вакцинована, звернутися до лікарів, щоб хоча б видали довідку. Довідку. Да, звичайно, щоб поліцейський чи власник закладу міг перевірити. Так, є певні моменти, коли
інколи за декілька днів підтягує сертифікат додатку «Дія». І тому люди також повинні це враховувати. І, відповідно, ну, наш вакцина ж не сказали вчора «вакцинуйся», а сьогодні вже все «червона зона». Угу. Програма вакцинації, вона вже довгий час діє. От, наприклад, я першу дозу отримав у 20-му році березня, другу дозу вже у червні. Тобто я один із перших пішов і вакцинувався. Це було ваше свідоме рішення, та, свідоме, звичайно, ваше бажання. Вас ніхто не штовхав на це, що ні, потрібно вакцинуватися? Ні. Це свідоме рішення, свідоме бажання. Я, так як і всі, перехворів даним вірусом. І, чесно, я не маю бажання, щоб повторилося таке. І, так, це моє свідоме рішення. Я щасливий, що вакцинувався, якщо чесно. Добре, я зрозуміла. Тобто у тих людей, яких ще додаток «Дія» не підтягнув цей зелений сертифікат про вакцинацію, зверніться все ж таки до ваших сімейних лікарів, нехай вони просто видадуть вам довідку, що ви отримали ці дві вакцини. Це хоча б якийсь елементарний, але все ж таки показник того, що у вас вакцинація є. Ще хотіла про пункти вакцинації запитати. От ви сьогодні була рейдова перевірка і в торгівельному одному центрі ЦУМ ви перебували. Там є пункт вакцинації і дуже багато людей. Тобто дуже багато людей, це ще так і м'яко я сказала, до 7 години вечора збирається там просто натовп. І про яка мова йде про дистанцію? Тобто, хто спостерігає за тим, аби спостерігалася якась відповідна дистанція? Там люди стоять просто на головах. Скажу, це перш за все залежить від самих людей. Тобто, вони мають розуміти, що таке дистанція, і, відповідно, дотримуватися її. Але, як ми бачимо, як ви вже сказали, що люди цим нехтують, вони просто не дотримуються, а наоборот, лізуть першими в черзі, щоб вакцинуватися, щоб їм вакцини стало. На рахунок цього є рейдові групи, які перебувають також ось в цих центрах. Тобто вони також і слідкують, також і наші працівники патрульної поліції. Вони час від часу їздять, тобто направляються до даних пунктів і, відповідно, перевіряють, чи хоча б якась мінімальна дистанція є, чи усі в засобах індивідуального захисту. Тобто ми це все робимо і стараємося людям доносити. Однак, скажу вам чесно, пріоритет – це є зменшення захворюваності оцим даним вірусом. Але окрім цього, в нас ще є інша робота, яку ми мусимо робити. І тому, на жаль, ми не можемо 24/7 перебувати в даних пунктах і слідкувати за громадянами. Там, тримайте, будь ласка, дистанцію, відійдіть. Просто, на жаль, ми не можемо 24/7 там бути. Щодо діяльності ринків, хотіла б запитати у вас, тобто, якщо людина торгує просто там овочами, фруктами, на свіжому повітрі, скажімо так, вона має показувати оцей сертифікат про вакцинацію? Чи все ж таки, якщо вона працює на відкритому повітрі, то нормально, можна і без сертифікату працювати? Працівники продовольчих та непродовольчих ринків мають бути вакциновані, тобто має бути зелений ковід-сертифікат. Відповідно, також це перевіряється, і якщо виникають якісь проблеми чи виникають спірні рішення, хто має бути вакцинований, хто ні, відповідно, рейдові групи та працівники патрульної поліції це все перевіряють і за необхідності, якщо є правопорушення, виявляємо, документуємо і, відповідно, передаємо в суд. Угу. Ну, щодо продавців ми з вами розібралися, а покупці? Також мають ходити сертифікатами. Відвідувачі, які користуються, заходять в магазин там продуктовий, можна сказати. Не магазин, я маю на увазі зараз ринки вже. Ринки, ні, можуть бути не вакциновані. Мова йде за непродовольчі. Угу. У непродовольчих, так, потрібно. Як і відвідувач, так і працівник має мати зелений ковід-сертифікат. А у продовольчих може бути відвідувач без ковід-сертифікату. Однак в засобах індивідуального захисту.
Угу. Ще до діяльності салонів краси. Як вони зараз працюють в межах червоного рівня епідемії? Аналогічно. Будь-який салон краси, також працівники мають мати зелені ковід-сертифікати, відвідувачі також. І як у нас вже є правило за попереднім записом, це і зменшує кількість осіб одночасно, і відповідно зручно всім відвідувачам. Угу. Тепер уже трошки будемо підбивати певні підсумки. Я хотіла б запитати про вашу діяльність патрульної поліції. Скільки людей у вас вакциновано, можна сказати, у відсотках? В управлінні патрульної поліції Чернігівської області вакциновано більше 90% працівників. Є декілька відсотків, які мають тимчасові протипоказання щодо вакцинації. Однак це тимчасово. Але хочу я вас запевнити, що усі працівники патрульної поліції, які працюють з людьми, які виїжджають на виклики, вони всі вакциновані. Всі вакциновані. Ці працівники, які не вакциновані, є такий певний відсоток? Так. Тобто вони якось відстороняються від роботи або все ж таки вони не задіяні з людьми, тому мають право працювати? На даний момент ми це питання узгоджуємо. І відповідно усі довідки, які нам надають працівники, вони перевіряються, чи вони, ну, чи є дійсно якісь протипоказання. Ну і відповідно дані працівники виконують там іншу роботу. Угу. Ну і як я вже сказала про те, що підбиваємо певні підсумки, хотілося б знову, напевно, звернутися до мешканців нашого міста Чернігів та і взагалі до всіх українців. Вакцинуйтеся, бо це єдиний метод захистити себе і без будь-яких проблем ви можете потрапляти будь-куди, так, в місце громадського харчування, на продовольчі якісь магазини і так далі, і тому подібне. Бережіть себе.